поділися своїми враженнями. Ну що ж, я був журналістом. Чого був? Або тепер вже моя основна робота не журналіст. І 12 років я ним був. І, ну, так як прийшов з історії, з історичного факультету газету, зразу так, ось так вирішив справді, що треба попрацювати в якійсь корисній для людей сфері. Пішов в журналістику. А без історії не можу, то почав писати про історію. Який то був рік? В газету я прийшов у 2005 році. В кінці. То десь був листопад, грудень, так от, межа. І природно, що я дивився, хто вже пише про Тернопіль. І найкраще писала про Тернопіль Любомира Бойцу. А чому це найкраще? Як ти для себе це виділяв? Краще, гірше? Для мене важливо, чи в якійсь книжці, ну, якщо це, звісно, не фізика, там, не астрономія міжзоряного простору. Якщо в цій книжці є людина, є люди. Якщо в цій книжці є люди, значить автор людина чуйна, напевно. Тобто вона розуміє, що історія – це про людей для людей. От. І мене так зацікавило, я прочитав на одному такому запої книжку. Чекай, про... ти кажеш 2005, то це 2 роки після того, як вийшла книжка. Фактично. Так, десь, я навіть не пам'ятаю, якому 2005. Вона вийшла. 3-му. Ну так, 2 роки, значить. І це, і воно мене захопило, я на одному запої прочитав «Тернопіль у плені лід». Хочу шукати навіть статті якісь додаткові. Думаю, о, ще щось писати мала та авторка. А потім я десь достав телефон пані Любомири і подзвонив до неї. Мені казали так, я тут в спогадах трошки так згадую про це. Мені казали, та що, та вона така, вона не любить спілкуватися з журналістами, вона може тебе зразу відіслати подалі і не сказати, не дзвони більше. Але ні, так якось розмова налагодилась, вона спитала, чому дзвоню природньо. Я пояснив, вона зрозуміла, що мені, напевно, теж цікаво. От, розмова склалася. І ми так почали говорити. І пані Любомира, вона була така людина, яка... От ти з нею розмовляєш, і вона тебе докидує цікавими фактами. Якимось... Вона була доволі жорстка, якщо ти десь помиляєшся, то вона так... Чи тебе вона так не зарвувала? Я не знаю. Ну ні, такого в мене не було. Ні, вона казала, а от ви написали таке-то. І ти мусив пояснити, а звідки ти взяв це? Ну що, вона дійсно. Дуже дякую. І це, і вона вміла, говорити. Тому, та й роками вже так спілкувались між собою. Щось я знайшов, ділився з радістю. Щось вона вважала за потрібне поділитись. Вона ділилась цим, вона казала, о, таке цікаве. Пані Любомира потім вже коли захворіла, то вона дуже хотіла видати ту другу книгу свою. О, так і не дочекалась її за життя. То є сумний факт. Але насправді добре те, що вона це все так зібрала і що її ми пам'ятаємо. Маленька груба книжка вийшла. І думаю, що серед тих зірок, які на алеї, зірка пані Любомири одна з найзаслуженіших. Бо вона дійсно жила Тернополем. Ще один такий момент хіба згадаю, що от, може, то я не пам'ятаю, чи то здається, була Любомира Степанівна. Я ще коли зайшов один з перших разів в архіві, отут ще він в колишньому Домініканському монастирі, і там сидить жінка і дивиться, що я дивлюсь портину, вона каже, а ви знаєте? Розумієш, такі, от з таких моментів складається життя. В архіві, навіть незважаючи на те, що пані Любомира вже була довго-довго на пенсії, до неї такий пієтет. Чи це було пов'язане? Ти думаєш, вона була не проста людина характером все-таки. Ну, та взагалі, як це сказати, серед істориків найбільше, напевно, найбільше і відсоток мізантропів таких. І, напевно, тому вони добре працюють в архівах. От. Цей ореол такої обізнаності, я б сказав, і поваги, він був пов'язаний з тим, що вона знала дуже багато. І вона знала саме про людей. Не якісь там загальні тенденції, концепції і всякі епції, а вона про людей. От. Це важливо. От я думаю, що справжня історія така. Тобто, звісно, що, як і кожен історик, вона хотіла бути реалізованою, і вона зрештою себе реалізувала.
Але це не було коштом інших, наприклад. Вона, я від неї не чув закиди в сторону осіб, але закиди хіба в сторону того, що певні особи написали неправильно. Тобто не індивідуальне, не індивідуальне, а професійне. Тобто це навіть якщо в характері людини є складність, але якщо вона предметна, вона така тактовна, це до неї лабить. Тому ми з нею спілкувалися. Я кажу, вона навчила мене багато. Так, про Тернопіль, ніби, про атмосферу міста, про те, хто ким був. Це цікаво. І вона мала повагу до, як ти кажеш, попередників. Вона дуже з повагою говорила про тих, хто писали до неї. Але вона чесно говорила. Можеш когось згадати? На кого вона зауважувала? Про Садовську. Про цього Кордубу, так? Але вона казала, що він піддався і... Він дуже хотів опублікувати свою працю про Тернопіль. Та праця спочатку, яка вийшла там в річнику Тернопіль, Тернопільщина, здається. Якась там частинка. Частинка. Вона така радіонізована. І мені пані Любомира сказала, що вона спочатку не була така, але йому не давали опублікувати. І він мусив трохи змінити, щоб бодай якось видати. От, то ще пані Любомира ще в такі драми заводила. Вона казала, як робилась, наприклад, там історія міст і сіл Тернопільської області. Набрала участь в цьому, каже, мали доступ до всього, а писати не можна. Ти це знаєш, носиш в собі, а нема написати. От, тобто, вона ще й показувала, наскільки добре ми тепер живемо. Тобто, що ми можемо все писати. Дехто пише так, що берег опускається. Що цей Тернопіль в плані літ, мене завжди було враження. Читаєш, і ти розумієш, що там можна було ще так раз сюди дописати. Ще так раз, двічі, тричі. І вже могла, час дозволяв писати, а не писала, бо а може не про все говорити, от а може якось, то не чіпати, а може... Вона була, насправді, вона внутрішньо була дуже тактовною людиною. То, що вона не терпіла непрофесійності і такої безпідставної амбіційності. Це факт. Це добре. У нас в суспільстві це потрібно. От Ліну Костенко поважаю, так? Да? Чи не, і не проста людина, і людей не терпить, кажуть. Але вона не людина, вона риси не терпить. Так само в історії. То. Любомира Степанівна, вона... Я б сказав, вона була доброю людиною. Ну то що, без такого сервілізму. Вона казала, як є. Вона могла собі це дозволити. Це добре. І як на твою думку, ну, після тих всіх досліджень, після статей, бо все-таки ти багато часу присвятив Тернополю, наскільки важлива роль була того, що вона була корінною тернополянкою, кавунихою? Тобто, я вважаю, чи ні? Чи я особисто я вважаю, що оце про корінні, не корінні. І ну, все-таки це якісь відчуття. Це сентименталізм. Це сентименталізм, він нам присутній, оті осінні тумани, став, який так легко хитається і заколисує. От це сентименталізм. Я от досліджую зараз Закарпаття, я там те саме зустрічаю. Але я вже казав багато разів, умовно кажучи, найкращу історію Африки написали не африканці. Розумієте, треба щось любити, щоб писати. Якщо через силу пишеш, ніч з того не вийде. Тобто ти корінний, не корінний, це байки. На твою думку, ця книжечка п'ята, «Дитинство Тернополя. Спомини бабці Кавунихи». Вона мала би до чогось спонукати, ну, даючи розуміння, ким була Рабицун? Так, до розвитку. До розвитку, до стандартів. Що ми маємо тримати певний стандарт. Ти бачиш на зі планку? Планку, так. Ну це дуже важливо. Дуже дякую. Дякую. Без планки нікуди. Просто в будь-якому середовищі. Якщо планка є, то тебе шанує. А якщо планки нема, то ти робиш закиди, щоб тебе шанували, а інші дивляться, ну нема що там. І це амбіція гола. От тому, ну, Любомира Степанівна мала ту планку. І вона їй не казала, що я там історик, якийсь там історіографіст чи концептуаліст, бог зна хто. Він казав, я краєзнавець. Це добре. Це чудово. Це була та ніша, яка потрібна. Бо особисто для мене от та книжка «Тернопіль у плині літ», вона досі в мене на полиці. Досі хочеться її гортати. Таке от. Скажи мені, щоб ласка, наостанок свої враження, як Микола Дмитрух, особливо на обкладинці, чи він передав дух?
Він її не знав, звичайно. Це був скептицизм, так. Це там переданий. Але він добрий, правда? Та ні, добрий, звісно. Ліва брова на це показує. Ні, добрий, добрий. Дуже дякуємо. Дякую. Тобто, ну, як сказав... Як воно тобі в руці лежить? Якісь свої враження, поділися. Добре, воно мені в руці лежить. Добре. Обкладинка такого кольору гарного. Гарна, у нас зручна і легка книжка. Хочеться читати. Щось бачу таке цікаве. Документики. Документики. Гарно, гарно. Дякую, тішуся. Дякую.